Туреччина? Я вже ж не їла нічого. А вчора як? Так, на сьогодні другий день. Так, всім привіт. Вчора шашлички їли. А всім привіт сказати. Тут класно. Ну як класно. Взагалі дуже холодно. Зараз я йду і я так замерзла. І тут є таке місце, там воно повністю закрите і того вітер не попадає. А, попадає щось. Ми тут були, тут взагалі вітру не було, було так класно. Ми там лягли, так замерзли, я кажу, пішли сюди просто постоїмо, бо ми прийшли і нас звідси вигнали. Сказав чувак, я I'm national gay. Ні, він не то сказав, я не знаю, що він сказав. Не поняла. Чи ми з movie gay. А, да, я не почула. Скільки зараз градусів взагалі? Зараз 18. Зараз буде Настя верещати. О, господи, вона дуже холодна, ледяна. Ще стали на толку, що я також. Спасибо. Зранку взагалі було холодно, але поки ми прийшли на сніданок, то вже ніби було тепліше, ми думаємо, сядемо на вулиці. Сіли ми, коротше, на вулиці, все понабирали, і тут так почало воняти тими верблюдами чи чим. Ми поняли, що ну, афроамериканці, в них такий специфічний запах якихось таких жирних кремів. От. І ми сидимо, і тут так почали цими кремами пахнути. Ні, то що пів піде. Андрій дає мені пробувати сосиску якусь. Не такий смак, як ми привикли, коротше, їсти. І оцей такий запах тут негри. Я кажу, це що, сосиска з негра? Ну, коротше, так, расистами ми тут зовсім стали. І дуже холодно, але це єдине місце, де, ну так, типу тепло. І ми сюди прийшли поки що, на 11:30 ми маємо зустрітися з гідом. Потім він нам розкаже, які ресторани тут платні, які безкоштовні, тому що, ну як безкоштовні, в смислі, ми ж заплатили це все. Бо є один основний ресторан, де можна їсти, але можна піти. Знову піднявся. Можна піти всякі там з делікатесами, морепродукти, але кажуть, що дуже тяжко туди записатися, ну бо дуже багато людей там. І ще ми хочемо поїхати в місто. Ми зараз в Хургаді. Да, ми в Хургаді. І тут старе місто дуже гарне, то ми вже домовилися з таксістом якимось, що за скільки? За 4 євро завезе нас туди і назад. Чотирьох. Чотирьох. Але може на маршрутці буде дешевше, думаю, може за $1 туди і назад чотирьох, ну побачимо. І треба торгуватися, в общем, бо можна торгуватися до смішної ціни. І бажано ходити вже за покупками, коли вже видно, що ти підгорівши, типу вже нормально, що ти вже їдеш додому, а то на новачків то дуже накидаються. Оце ми зараз лежимо і кожні 2 хвилини підходять якісь люди, пропонують свої послуги. І це так же за добу, ну я лично не можу це говорити. От Андрій щось там говорить, я просто не люблю. Ви знаєте, я не люблю людей. Особливо, коли вони чіпляються, прям терпіти не можу. Тут має бути 2 гарячих басейни, але щось ми їх не знайшли. Ну, коли ми їх пробували, вони були холодні. Андрій поліз. Сумасшедший. Там така холодіна, ще й каже глина. Чого ж туди лізти? Все? Оце знімати? Але прилітається. Да-да, звісно. Щось стрьомне. Може його назад закинути? Фу, не бери його. Це медуза. Яка це медуза? Да, воно дигає, бігом викиду його. Божечки, це що це? Це медуза, це знаєш? Може це якесь животне, ну, сухопутне. Думаю, ой, єлі вилізло, ти назад її забив. До центру. Да? Ну, Стас казав, що ми на пенсі лазим, чи що? Так. Сподіваємося, що доїдемо.